Так, вот яблонька. Замалював турці. Два більшеньких кльоцика. І три меншеньких кльоцика. Ну і отаку заготовочку ще на ложку. Трошки порубав, хай підсохне. І ці теж. Ложки на ложки. Ну, а з того побачимо, що буде. Ще не знаю. Зараз закину в сіно. Так, міряємо вологість. Так, 37 показує. Тут зашкалює. Тут зашкалює. Тоже зашкалює. Ну тут бачимо. Ті менші сухіші. На це менші ще сухіші. Ну нічого. Закинемо зараз нашу імпровізовану сушку. Чапі, привіт. І подивимося, що вийде з того. Ну що, от я кинув кльоцки, зараз накрию сіном і нехай сохне.